Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. Більше 360 тисяч гривень віддала шахраям матір одного з хлопців, травмованих під час вибуху газу в клубі села Огринів Підгаєцького району. На її банківську картку надходили гроші, які переказували на лікування дітей. Про це сьогодні повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. 27 січня до мами однієї з дитини перезвонив шахрай, війшов довіром і шляхом обману та переконання змусив потерпілу перерахувати кошти на інші рахунки. Загалом потерпілі втратили більше 365 тисяч гривень. Батьки дітей звернулися до поліції. На даний час порушено кримінальне провадження за статтею 190 частини 3 Кримінального кодексу України. Поліцейські звернулися до представників банківських установ, щоб заблокувати кошти, які були викрадені. За первинною інформацією встановлено, що шахраї дзвонили з Дніпропетровської області. На даний час наші колеги допомагають там проводити слідчі дії. Є одна з версій про те, що дзвінок відбувався з місць позбавлення волі. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, слідчі встановили, що до жінки зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Тому кожної години з рахунку банк знімає 50 гривень. Він порекомендував зняти з рахунку частину коштів та переслати їх на рахунки, які вказав. На 17 тисяч гривень жінка поповнила мобільні телефони кільком абонентам. Після цього вона зняла гроші з рахунку і почала переказувати їх через банківський термінал на картки, які диктував по телефону невідомий. Він що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес. І так як в банку деколи питають кодове слово, він мені якби це підказав, бо думаю, ну яке кодове слово? Я кодове слово не в банку ніяке не говорила. Він мені говорить, ваше її мами дівоче прізвище. Ну я сказала. Він ще мені сказав 3 години. Не користуватись карточкою і навіть Приват-24, бо піде збій в системі і не зможуть попасти на ваш рахунок гроші. Електронний гаманець банк заблокував через перевищення ліміту на переказ коштів, каже жінка. Невідомий сказав, що потрібно поїхати в банк і розблокувати картку. Він мені ще перед тим сказав, якщо ви їдете в банк, щоб ви розуміли, ця така наша компанія, все-таки банк не може вам це зробити, ніби ці перекази. Щоб ви нікому не казали, що вам хтось допомагав операції робити, що ви самі робили. Мати травмованого хлопця звернулася до поліції через 1,5 доби після злочину, коли зрозуміла, що гроші віддала шахраєві. Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринева стався 3 січня. Внаслідок нього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. Заступник медичного директора Тернопільської обласної дитячої лікарні Володимир Білинський розповів, зараз один хлопець перебуває на лікуванні в Києві. 4 виписали на амбулаторне лікування додому і ще 3 перебувають в хірургічному відділенні. Ми в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Тут у 5-й палаті перебувають 3 хлопчиків, які травмувалися внаслідок вибуху в Угриневі. Їхні батьки ситуацію не коментують. 3 пацієнти, от вони близько самі найтяжчі. Пересадка шкіри там зроблена, зараз тільки проводяться перев'язки. Або через день, або кожен день. Так що ми ще там, ну, тиждень-півтора, я думаю, на тому тижні будемо їх помаленьку виписати. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Частина 3 статті 190 Кримінального кодексу – це шахрайство з використанням електронно-обчислювальної техніки, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, вона передбачає ув'язнення від 3 до 8 років. Близько 500 людей прийшли сьогодні до символічної могили борцям за волю України в Тернополі. Так вшанували 102-ту річницю бою під Крутами. Вони поклали квіти до могили і разом зі священниками помолилися за загиблими юнаками. Прошу священних отців, сучасних отців та всіх присутніх вшанувати молитвою пам'ять про героїв Трутів.
Сьогодні шановуємо пам'ять героїв Крут. Це молоді хлопці, юнаки, які, не жаліючи свого життя, захищали ще в той час нашу Україну. Так, як і сьогодні, ми захищаємо її на теренах на східних рубежах. Пам'ять про героїв здає нам силу зараз і в майбутньому. І вшанування тих, які проляли свою кров за нашу рідну українську землю, ну, воно є пам'ять про них, але це не перше і обов'язок перед майбутніми поколіннями, бо це є зв'язок нації. Це насправді з подвигу героїв Крут, тих студентів, які захищали нашу землю, які загинули за неї. Вони продовжили той дух козацтва, але з них почалася визвольна боротьба 20-го століття, яка плавно перетікла вже в 21-е століття. Вони вмерли за нашу землю, вони боронили її, вони були молоді, вони не залишили по собі навіть нащадків. Це боляче і це співзвучне з тим, що відбувається зараз. Також у ці хвилини з нагоди Дня пам'яті героїв Крут відбувається акція «Пам'ятай про Крути» у дворі музею політв'язнів в Тернополі. Розпочинається захід із молитви за героями Крут. Після того історик Володимир Бірчак проведе утірку лекцію на тему «Гібридна війна Росії проти України. Крути і Дебальцево». Організовує акцію управління у справах молодіжної політики і захисту дітей Тернопільської міськради та молодіжна міська рада, повідомила радник міського голови Тернополя Леся Голик. Більше розповімо о 19-й годині. Зазначу, 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків. Але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на кілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдовій могилі. Військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади беруть участь у військово-тактичних навчаннях за британською системою «Орбітал». Навчання відбуваються поблизу села Біла Тернопільського району. Проводять їх інструктори з Рівного, які отримали сертифікати і пройшли підготовку в британських інструкторів, розповів пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа. За його словами, під час цих навчань військові відпрацьовують навики стрільби, тактичну та вогневу підготовку. Як це відбувається, дивіться далі у сюжеті. Це перша локація, на якій військовослужбовці відпрацьовуватимуть тактику вогневої підготовки. Вони стрілятимуть по мішенях із 4 позицій. Інструктує військовослужбовців Ігор Ющук, сержант-інструктор Рівненського навчального батальйону. Розповідає, стріляти будуть з позиції лежачи, сидячи, з коліна і стоячи. Щоб ви самі побачили, як у вас змінюється кучність при стрільбі з різних положень. Зрозуміли? Після кожного положення ви будете ходити до мішені і дивитися, як у вас змінюється кучність. По своїх напрямках вогонь! З позиції стоячи стріляє військовослужбовець Станіслав Кравець. Після спроби підходить до мішені, дивиться на результат. Раніше я міг стріляти, все було в розброс, то тепер, дивлячись на свої результати, можу сказати, що результати набагато кращі і я можу їх всіх побачити. Тільки практика і обов'язково перевірка результатів, тому що без перевірки результатів ми не будемо бачити просто, як ми стріляємо. На цій локації військовослужбовці відпрацьовують зачистку приміщення. Це заняття надає витривалість в першу чергу, тому що ви самі бачите, що треба є дуже короткі терміни часу, побігати по сходах, забігти в кожну кімнату. Далі військовослужбовці відпрацьовують зачистку коридорів. Саме поширені у нас є 3 види коридорів, і ми з особовим складом відпрацьовуємо. Як правильно, безпечно, з мінімальними втратами, підкреслюю. Зачищаються коридори. Самий простий, примітивний у нас Г-образний, після цього йде Т-образний і перехрестя. Навчання за британською системою «Орбітал» проводять 20 інструкторів з Рівненського навчального батальйону, каже Вадим Драчук. Різниця при старій системі. Виконання бойового наказу передбачало
перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Такі навчання будуть тривати близько місяця у нашій військовій частині. Я думаю, що через щаблі цієї підготовки пройде чи не кожен військовослужбовець як у складі свого підрозділу, так і індивідуально. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена в вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували в 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!